Друзі, дощик падає, але я його не боюся. Використовую можливість записати вам відео. Ой, ще птахи розкуткудакались. Дивіться, люденьки. Що хочу сказати? Можливо, коротко вийде, можливо, ні. Ви мене питаєте про консультації. Я говорю про те, що кожна людина має в собі таланти закодовані. І цих талантів не треба вчитися, вони вже вроджені, так скажу. І коли ми починаємо досліджувати дату народження, тобто нумерологія, астрологія, дизайн людини, це все я вивчала, я це вмію. Тобто ви мені відкриваєте, от я відкриваю ваші дані і все щитую. Більш глибоко, то в мене курси там, закриті канали, чи посередині і так далі. І от коли я розкриваю, от я читала про себе в цьому курсі, то в мене там пише аналіз. І відповідно я аналізую. Коли до мене приходить людина, я роблю аналіз особистості. Людина мені розказує історію про себе, ми знаходимо покликання, дивлюся натальну карту. І human design, дизайн людини. Це таке, як натальна карта. І коли я це роблю, я розповідаю людині про неї. Тобто розповідаю, аналізую, розказую про її енергію. І це називається з вами консультація. Це є жива консультація через Телеграм, з відеозв'язком без, як вам зручніше. Чому краще без? Тому що ви не стресуєте без відео. Ви собі там можете лежати, мене слухати і концентруватися на моєму голосі, бути повністю розслабленим. Коли ти вже бачиш людину, тут вже так йде контакт, але ви можете стидатися, ви можете там, ну, розумієте про що. Але будь-яка людина, яка до мене прийде, я маю дар, і цей дар, от я кажу, він вроджений, його не треба вчитися. Він не здобувається освітами. Тобто це так, як от народилася дитинка, вона з дитинства, в неї видно, що вона танцівник. І батьки це бачать, відповідно, дають їй там щось, ну, вчитися цьому, так? Чи там співак. А є люди, от такі, як я, які з дитинства психологи. Тобто я свідомо не хочу здобувати заради папірчика, чому люди йдуть в езотерику, потім йдуть психологи. Тому що вони заради папірчика, щоб мати право консультувати, йдуть вчитися, але я свідомо не хочу, тому що я знаю все про наш світ, нашу систему, про те, як ми от функціонуємо психічно і фізично, і мене там нічого не навчать. І забивати собі голову ще раз так само змушувати себе, як я це робила, я більше не хочу. І в мене є сертифікат коуча, в мене є арт-терапія, в мене є от диплом астролога, коуча два рази, дизайн людини, тобто в мене повно таких і психологічний такий курс, тому що я так заради папірця. Але я прийшла до такого висновку, що цей в мене дар, я крутий дійсно психолог, от в плані генетичного коду і таланту закодованому в мені. Розумієте чому? Тому що коли я відкриваю свою натальну карту, свій дизайн людини, і там вам так само аналізую, там все видно. І коли ви мій метод пошуку покликання пишете, там теж видно. От ви пишете те, що є вами, те, що вам круто і легко. Я про що вас кажуть інші. Вчора, я вам зараз розкажу, як воно працює. От мій талант психолога. Чому? Я кажу до свого чоловіка, може мені почати консультувати, як тоді? Але мені здається, я вже це переросла, мені не дуже буде цікаво, але люди цього потребують. Вам теж має бути цікаво те, що ви робите. Тому що я дуже багато колись консультацій, в мене відгуки з консультацій живих. І живої взаємодії. І ось він не вміє психологічно сказати, що от людина, вони живуть двоє, чоловік і жінка, і чоловік не вміє виразити себе. Він не вміє сказати, що я скучу, прийди до мене чи як. Розумієте? Ну, хочу з тобою поговорити. Це робиться просто говорінням. А людина, не знаючи, як це сказати, вона придумує там, ой, там хтось стукає, а там той. Ну, тобто, тільки не напряму це сказати. І коли я кажу такій людині, ну чому ти не виразиш свою потребу словами, щоб я почула, прийшла, зрозуміла, а придумуєш такі обходи? Чому ти не навчишся виражати себе? Тому що я, так би,
закриваю очі, я її сканер душ. Тобто я інтуїтивно відчуваю все про людину. Розумієте? От я відчуваю людські душі. От я заходжу в автобус, чи там я приходжу на якісь зібрання, чи якась конференція, чи будь-де, де є люди. Я дивлюся на цих людей, і я одразу бачу їхню душу. Я бачу, що він ніби виконує свою роботу, але він зажатий. В нього якийсь страх, в нього нерозуміння, в нього оці зажими. Він не вміє собою керувати. І я б брала. Реально, мені подобається, що от ми індивідуально сидимо одне напроти другого, чи онлайн, чи офлайн. І я людину трансформовую. Тобто в мене є енергія, і дар, і код душі мій на трансформовування особистостей. Ось що в мене. І коли я цю енергію зараз, вийшовши на такий рівень, не направляю, а фокус уваги зміщую на щось інше, в мене одразу йде заїдання цієї енергії. Тобто я думаю, ну де мені подіти цю енергію? Якщо була б консультація, я би віддалася людині. Якщо ні, ти береш, йдеш, відкриваєш холодильник, шукаєш емоцій тієї їді, яка абсолютно, ну, ти розумієш, що вона тобі не потрібна. Ти її їш заради емоцій, потім тобі так погано від цієї. Розумієте? Тепер, що стосується покликання, у вас є варіанти такі, що є от взагалі консультація зі мною, де я вам аналізую вас всю, повністю, всього. Ми домовляємося, ми працюємо, так. Це не безкоштовно, звісно. Або ви можете додатково взяти оцей мій метод пошуку покликання. І якщо вас цікавить тема середіння, я можу вам там на консультації сказати, як функціонує організм. Але щоб ви змінили свідомість, вам треба послухати 165 вже відео на моєму закритому каналі. Розумієте? Про середіння і про нас. Це так, якби я вам провела 165 годин лекцій про середіння. Про те, як працює організм, чому він так працює, чому є зриви, що таке їжа, як не зриватися, чи потрібні оці всі B12, як говорити з рідними, як не зіпсути стосунки, чи як там зробити так, щоб вони не лізли тобі в тарілку. Дивлюся, чи дощ падає. Розумієте? Тому що я це все проходила. Я знаю, що є люди, які знаходять мій YouTube-канал. Хвала YouTube, нарешті. Через саме сероїдіння. І я бачу, що колись, буквально от коли я починала сероїдити, це був 18-18 рік, всі шахалися слова сероїдіння. Тому що розум людський був не підготовлений. Як м'ясо? Де білок? Ти замерзнеш, ти помреш. Які фрукти? Чого ти? І ото шахалися на людей, таких дивилися, як на ненормальних. Розумієте, а коли ти йдеш в досвід і показуєш, що це насправді не так, то тобі починають, до тебе починають прислухатися. Словом, це відео я записала для вас. Здається, вже дощу нема. Я записала це відео для вас. Зараз я. Щоб розказати вам, ви питаєте про консультації. Я можу, кажу, ми зустрічаємося, і на цій консультації я роблю вам аналіз особистості. Тобто, ще раз кажу, я даю вам певні запитання. Ви мені розказуєте. Я відкриваю вашу натальну карту, ті інструменти, якими я володію. Я відкриваю потім ваш бодіграф дизайну людини. Питаю вас про ваше харчування, даю певні вказівки. І вже цього дуже круто вистачає для того, щоб у вас був перший поштовх. Перший поштовх до змін. Тому що мій голос, енергія,
мій талант зчитувати ауру і душу людини навіть про переписці. Мій дар відчувати інтуїтивно події і енергетичний простір. Це, напевно, те, ну, людей вже багато, в мене роботи завжди буде море, тому що кожна людина захоче індивідуально піти на таку консультацію. Я, напевно, так відео і назву. Аналіз особистості, консультації, вроджені таланти людей. Тому що я дійсно, от я себе теж досліджувала, то в мене дар бачити таланти маленьких дітей. Тобто, взагалі, в мене дар бачити потенціал людини. Тобто я як сканер, мені не потрібно нічого, просто контакт. І ти бачиш, а інструменти, які я вивчила, астрологія і дизайн людини, це допоміжні інструменти, які я щитую. Не просто енергетично, а й відкриваю карту і там все зрозуміло. І я це усно, інтуїтивно, те, що бачу на основі знань, мій розум аналізує, душа говорить, вам передаю. Це називається консультація 3 в 1 і так далі. Глибоко, оце що я там, нумерологію, оце курс в мене. Мій за доступною ціною. Ви купуєте і себе глибоко досліджуєте. Дуже глибоко. Тому що якщо б я вас так все це вам рахувала глибоко, то би це треба було 10 консультацій і воно би було дуже дорого. Це можна і самому зробити. Я все розказала, розтовкмачила, пояснила у відео, що робити. Там нема що робити. Там дуже просто, вам буде дуже цікаво. Вам буде просто дуже-дуже цікаво це все дивитися. Ось. Але основа – це харчування, це спорт і це ваші енергії. Ось. Оце таке я вам хотіла сказати. Хто хоче, пишіть. Чекаю вас.